Шановні майбутні лікарі, випускники медичних університетів, кафедра патологічної та топографічної анатомії запрошує вас пройти навчання в інтернатурі з патологічної анатомії. Кафедра через 2 роки буде святкувати 100-річчя. Кафедра з великими історичними здобутками. На кафедрі працюють сьогодні 3 професори і 3 доценти. Дуже відповідальність велика працівників кафедри в тому, що ми будемо підготовлювати фахівців з такої складної спеціальності, як патологічна анатомія. Кафедра має декілька клінічних баз. Основною клінічною базою є патологоанатомічне відділення обласної клінічної лікарні Київської області. Друга клінічна база – це лікарня «Охмадіт», патологоанатомічне дитяче відділення. І ще одною клінічною базою є патологоанатомічне відділення з лабораторією Національного інституту рака. Є в нас співпраця з приватною лабораторією сучасною «Олбіо». Всі заклади, які є клінічними базами, облаштовані найсучасним обладнанням і мають імуногістохімічні лабораторії. Для того, щоб стати лікарем патологоанатомом, необхідно опанувати 2 великі розділи. По-перше, це секційний розділ роботи, який нам дозволяє встановлювати посмертну діагностику, верифікувати ті захворювання, які привели до смерті пацієнта, правильно трактувати танатогенез та встановлювати причину, безпосередню причину смерті. Другий аспект, без якого неможливо прижиттєва морфологічна верифікація захворювань – це біопсійний та операційний матеріал. І перший, і другий аспект, вони дуже і дуже щільно пов'язані між собою. Тому проходити інтернатуру лікарі повинні в високоспеціалізованих відділеннях, якими і є клінічні бази нашої кафедри. Співробітники відділень працюють заєдно з співробітниками кафедри. Співробітники кафедри надають велику консультативну допомогу в всякденній практичній діяльності відділень. Лікарі-інтерни приймають безпосередню участь як в роботі секційного розділу, так і в роботі біопсійного і операційного розділу роботи будь-якого відділення. Окрім того, кафедра є опорною з дитячої патологічної анатомії. І коли є запотреби або певні вимоги для лікаря дитячого патанатома, то наші слухачі проходять після отримання інтернатури по загальної патанатомії, можуть отримати спеціалізацію з дитячої патологічної анатомії, яка і проходить на базі дитячого відділення «Охмадіт». Ми вас чекаємо, сподіваємося, що ви отримаєте певні знання на нашій кафедрі і до зустрічі. Дякую.